Долей щастя найвидає славі волі. Часа і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. В світі панує, хай щедрість і щирість не знає. Дякуємо! Дякуємо, Миколаю, за добрі побажання і за те, що ти прийшов. Музика! Дорого за горі, там не дороги, де не дома є, там не ляга є, той розмовиться, розрасте. Гріхам святого, листах святого, звичайно, новий рік, гарне свято. Чудового героя! Ми подякуємо нашому черкаському сьогоднішню виставу. Ви можете потихонечку не спішити і проходити. А ті, хто дома з квіточки, ви не засмучитеся, тому що іти там. Тому, друзі, такого ще тут на площі не було, і ми хочемо, щоб ви стали першими свідками такої події. Це те, що відбувається в театрі, буде демонструватися тут для вас на екрані. Можливо...